Геноцид, про який варто пам'ятати. У ці листопадові дні в Україні вшановують пам'ять про тих, хто став жертвами сумної сторінки в історії. Головне і варте уваги. Завдяки сконсолідованій роботі депутатського корпусу обласної ради на черговій сесії було прийнято ряд важливих рішень. Відкрита і прозора стала робота землевпорядної служби в області. Відкрито і прозоро про усі найбільш важливі події за останні 7 днів говоритимемо сьогодні в інформаційно-аналітичній програмі «Акценти». Вітаю вас! Тиждень приніс чимало подій актуальних і розважальних. Проте розпочнемо з того, що й дотепер хвилює світ. Цьогоріч минає 80 років від спланованої акції винищення українського народу – Голодомор 32-33 років. Нині поняття «Голодомор» трактується як масовий і навмисно організований радянською владою голод, що призвів до багатомільйонних людських втрат. Переважна більшість загиблих – українські селяни. Історики стверджують, що Голодомор був розрахований на придушення українського національно-визвольного руху. В окремих областях тогочасної Української Радянської Соціалістичної Республіки чисельність населення скоротилася на 15-20%. Помер кожен п'ятий. Упокорення українського націоналізму – не єдиний очевидний сьогодні наслідок сталінських підходів до формування єдиної величної імперії. Нині психологи констатують виражені зміни в характері та поведінці типового українця. Йдеться про відхід від багатодітності, прояви закритості, сімейного та господарчого життя родин. І навіть викорінення окремих рис характеру. Саме оспівано давніми народними піснями господарність і працьовитість українців за короткий термін радянській владі вдалося мінімізувати. Як змінити і власну ментальність? У наступному сюжеті думки науковців та їхнє трактування наслідків Голодомору. На Житомирщині голод був уже на початку 31-го року. Це твердження архівістів базується на листі секретаря Люберського райкому партії своєму вищому керівництву. Він повідомляв про велику кількість опухлих від голоду. Наголошую, це початок 31-го року. А справжній масовий голод в області спалахнув уже на початку 32-го року. І це пов'язувало із саботажем куркулів та опором селян планам хлібоздачі. Офіційно ж повідомлялося про невеликі продовольчі труднощі. У той період вибудови Радянської імперії в українських селянах-хліборобах керівництво вбачало безмежне і бездонне джерело ресурсів. Українське зерно добре продавалося за кордон, а тому воно стало одним з найбільш ліквідних ресурсів і засобів для індустріалізації. Зерна, яке одержували від колгоспів, явно не вистачало державі. Державі треба були машини, держава хотіла провести індустріалізацію. Машини закупались за кордоном і платили чим? Зерном. Треба було досягати результатів дуже швидко. Дуже швидко треба було брати, тому що Сталін, очевидно, відчував, що в нього немає багато часу. Повсюдний голод змінив українця. Не тільки його ставлення до землі та праці, а й власний характер. Звички, родинні стосунки, ставлення до життя та співвітчизників. У тому незворотній і відстрочений результат так званого перевиховання цілого народу. Кожному українцю бачили спадкоємця Петлюри, Нестора Махна, Мазепи. І тому Сталін наказував цілеспрямовано знищувати українців. Український селянин – це не російський селянин. От він завжди буде прагнути до землі. І тут, скоріше, треба було зламати менталітет український, скажімо так. Політика радянської держави, вона була успішно реалізована. Треба було зламати все ж таки менталітет. То вони досягли того, чого вони хотіли досягти. Да, совєтська людина була сформована, безумовно. Зрозуміло, що треба було зробити людину уніфіковану в тому плані, що вона буде дуже слухняна. Цей страх перед голодом, страх перед системою, він залишився на такому вже генетичному рівні в українців, на жаль. Є втрачена якась активність, ініціативність наших людей, здатність згуртовуватися довкола якихось проблем для їхнього вирішення. В українському народі яка найбільш поширена прислів'я? Слухняне телятко, дві матки – все. Українець, він не був таким дуже толерантним у ставленні до влади, до свого керівництва. Але от в радянські часи от цю толерантність, в лапках, от її якось вдалося виховати.
Чим відрізняється Голодомор, скажімо, від війни? От. На війні гинуть насамперед чоловіки, от. Гинуть дорослі люди. Дорослі, повносправні, от, які, власне, от. А хто гине під час голоду? Під час голоду насамперед гинуть діти і гинуть уже старі люди, власне, носії якихось цінностей. І вийшло так, очевидно, що здебільшого залишалися живими дорослі люди. От вони гинули в останню чергу, їх більшість залишалася. От, і, але вони були от, інфіковані оцим от страхом. І, власне, от вони по суті не бачили іншого життя. От вони от пережили оцей досвід, отримали, от, і вони його потім почали передавати своїм дітям, які вже народжувалися після цих страшних подій, можливо. Цього вівторка відбулося чергове 17-те сесійне засідання Житомирської обласної ради. До розгляду депутатів було подано півсотні питань, з-поміж яких переважали бюджетні, комунальні та кадрові. Крім того, обранці затвердили низку програм, важливих для життєдіяльності області. Але не обійшлося і без дискусій у сесійній залі та зібрання кількох десятків людей під стінами ради на Майдані Корольова. Про все по порядку. Відеосюжет Івана Поліщука. Сесійному засіданню передувала робота 8 постійних комісій та президії обласної ради. Саме там формувався перелік питань порядку денного. У підсумку роботи сесії депутати розглянули усі питання, серед яких було і внесення змін до обласного бюджету, і затвердження низки цільових програм. На мою думку, сесія пройшла злагоджено. Всі ті проекти рішень, які ми планували прийняти як рішення обласної ради, сьогодні прийняті. Ми почули і думку опозиційних депутатів, і громади нашої області. І ми будемо все робити для того, ми представники громади, щоб перш за все підтримувати наше населення, наших людей. Під стінами обласної ради стояли працівники Центру реабілітації дітей «Родина», ще в Овруцькому районі. З-поміж питань порядку денного був проект рішення про припинення функціонування цього закладу. Я не розумію, чому просто закривати такий заклад і масу людей залишати без роботи. Але ж до цього часу ми працювали і працюємо над цим. У той же час працівники закладу визнають, що в центрі зараз перебуває лише 6 вихованців, а штат установи нараховує понад 40 працівників. Депутати проект про припинення роботи закладу прийняли, щоправда наголосивши, що мова йде не про ліквідацію, а про його переформатування. Був період, коли ця установа була актуальною, вона працювала, але сьогодні там 20 педагогів і 4 дитини. То ви мені скажіть, будь ласка, ви всі платники податків. Ми за що і для чого утримуємо такий заклад, щоб отримувати зарплату чи щоб робити? Є технологія. Спочатку треба ліквідувати, а потім створити. От ми сьогодні ліквідували цей заклад «Родина», і буде новий створений заклад по роботі із сім'ями і дітьми. І обов'язково ті люди, які там працюють, і ми сьогодні сказали, що і депутатам обласної ради, вони залишаться там працювати. Адже в їх є свої сім'ї, це їх доля. Ми не можемо їх позбавити робочого місця і заробітної плати. Просто буде працювати в інших умовах, в іншому статусі. Ніхто нікого звільняти не буде. У ході сесійного засідання депутати підняли питання про роботу постійної комісії з питань Чорнобильської катастрофи, екології та використання природних ресурсів. Вже не вперше для зібрання комісії бракувало кворуму. І швидше за все до наступної сесії у її складі відбудуться зміни. Ми зараз переглянемо і з інших комісій депутатів переведемо в цю комісію з їх згоди, а цих депутатів також з їх згоди переведемо в інші комісії, для того, щоб кожна з 8 комісій постійних, які є в Житомирській обласній раді, працювала ефективно, щоб був кворум, щоб вони приймали рішення відповідні. До кінця року депутати обласної ради зберуться ще раз. Головною метою стане прийняття обласного бюджету на наступний рік, якщо попередньо головний кошторис усієї держави приймуть у столиці.
Робота землевпорядної служби області стала більш відкритою, швидшою та прозорішою. А ще проблем з реєстрацією землі на Житомирщині стало вдвічі менше. Про це йшлося на прес-конференції для журналістів у головному управлінні Держземагентства у Житомирській області. Як реалізується державна політика у сфері регулювання земельних відносин – у відеоматеріалі Ніни Собкович. Відразу зазначимо, що запровадження національної кадастрової системи з початку року позитивно позначилось на земельній сфері Житомирщини. Якщо раніше реєстрація земельної ділянки тривала кілька днів, то тепер ця процедура відбувається менше години. Результат цьому – кількість видачі витягів із державного земельного кадастру зросла майже у два рази. На сьогоднішній день у нас видано вже більше 400 дозволів на виготовлення проєктної документації щодо подальшого отримання земельної ділянки, а також біля 500 затверджень, наказів про затвердження проєктних документацій і надання у власність або в інше речове право земельних ділянок. От. В деяких випадках головне управління, на жаль, вимушено відмовляти. Як з'ясували журналісти, найкраще по наданню адміністративних послуг з питань ведення державного земельного кадастру у Бердичівському, Житомирському, Овруцькому та Попільнянському районах. Вперше за 20 років земельної реформи інформація про землю стала доступною в онлайн публічної кадастрової карти. Земельна реформа продовжується. Вона нібито начата була там в 90-х роках після отримання незалежності самої України. Але я вам відверто скажу, вона зараз не продовжується, вона зараз починається. Саме введення публічної кадастрової карти і є досягненням України на шляху до прозорості у земельній сфері. Ми намагаємося зробити так, щоб цих помилок було як менше. Ми не відмовляємо остаточно. А щоб і дійсно помилок було менше та інших непорозумінь з оформленням землевпорядної документації, над цим постійно працює Житомирський інститут землеустрою. Весь комплекс повністю, який є землевпорядні, землеоціночні роботи, виконує наш інститут. Більший обсяг робіт, як інститут землеустрою, жодне підприємство не може зробити на теренах нашої області. Завдяки запровадженню новітніх технологій, новітніх землевпорядних приборів проводимо роботи, так, щоб було більш вам зрозуміло, тобто якщо винести земельну ділянку в натуру, це встановити її, вона є на папері, встановити її місцезнаходження на тому відрізку земельному, який він має бути, ми проводимо з точністю, похибка не перевищує 2 сантиметрів. Відтак, за 9 місяців роботи Головного управління Держземагентства в нашій області проблем з реєстрацією землі стало вдвічі менше, стало втричі дешевше реєструвати землю і вдвічі швидше. Ніна Собкович, Ігор Граш, спеціально для програми «Акценти». Такими є офіційні і головні теми тижня, а далі про соціум і соціальні тематики. Доля молока. У міській владі запевняють, молоко у житомирських дитсадках буде. Сонячні кларнети лунали на Поліссі. Які несподіванки приніс 4-й міжнародний фестиваль духових інструментів. Особливі гуси. Фізичні проблеми – не завада, аби прикрасити життя і надихати інших. Доказом тому – подружжя Гусєвих з Житомира. Сила волі спроможна змінити життя не лише своє, а й людей навколо. Проте далі про тему, що цього тижня стала актуальна для усіх батьків Житомира, чиї діти відвідують дитячі садки. Так ось, житомирські дошкільнята залишилися без молока у садочках. Вони стали заручниками обставин, коли на участь у тендері не зареєструвався жоден виробник молока. Відтак батькам було запропоновано скидатися по 6 гривень на день і самотужки закуповувати молоко дітям. І ось тут почалися дискусії, адже таким чином відбувалося би недотримання законодавчих норм та нормативів щодо якості молока. У деяких дошкільних закладах батьківські комітети прийняли рішення не закуповувати молоко для садочків. Натомість рекомендувати батькам щодня вдома вводити в раціон дітей питне молоко. Проте цього тижня батьків заспокоїли представники міської влади. Наразі подаємо точку зору. Але чи правду сказала Наталія Леонченко, відстежимо вже наступного тижня. Проблема лежить в тендерах.
І поки існує тендерна закупівля продуктів харчування для дітей, доти буде існувати проблема з несвоєчасним, можливо, недостатньо якісним харчуванням, і, можливо, десь будуть і зриви в харчуванні. По молоку я пояснила, що сьогодні укладаються договори, і з завтрашнього дня в садочки піде централізоване молоко. Батьки повинні знати одне, що ні на копійку більше, ніж батьківська плата за місяць, з них ніхто не візьме. Всі ті кошти, які вони витратили зараз за декілька днів на молоко, будуть вираховані з батьківської оплати. Чому у нас по яйцям зараз існує проблема? Тому що в односторонньому порядку постачальник розірвав договір на постачання яєць. Чому, запитуємо? Тому що по такій ціні, яка визначена договором, йому в умовах сезонного стрибка цін не вигідно закуповувати. От вам і всі причини. А далі потрібно, знову ж таки, 1,5-2 місяці, поки пройде нова тендерна закупівля, а ми в цей час мусимо щось придумувати, замінювати і так далі. На жаль, законодавець не передбачив ніяких санкцій. Розривання договору і так далі. Можна судитися з ним до скону віків і нічого від того не виграти. Абсолютно. Тобто харчування не відновиться, якість не покращиться. Далі про мистецьке життя краю. Четвертий всеукраїнський фестиваль «Сонячні кларнети» зібрав шанувальників інструментальної музики у Житомирі. Вже вчетверте видатні майстри та молоді талановиті виконавці демонструють свої музичні досягнення і дарують шанувальникам особливі емоції та враження. Чи може кларнет звучати по-новому, знає Ілона Бенівська. Цьогоріч у програмі фестивалю звучатиме не лише його фаворит – кларнет, а й саксофон. Обидва інструменти мають широкий спектр виразності та глибокий тембр. Але особлива неповторність їх краси – це сольне звучання. В рамках фестивалю традиційно проводитимуться майстер-класи провідних фахівців вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації. Я думаю, що цей фестиваль, перш за все, носить і виховний момент, і профорієнтаційний момент – і викладачам коледжу культури, і нашого музичного училища, і студентам названих навчальних закладів. Це справді буде справжньою школою. Ми вперше проводимо, що кращі солісти будуть на сцені театру виконувати свою програму з симфонічним оркестром. Для нас це просто величезна подія, для тих виконавців теж. Всеукраїнський фестиваль «Сонячні кларнети» вже має статус міжнародного. За словами організаторів, у фестивалі візьмуть участь 50 провідних виконавців з багатьох областей нашої держави. Вперше у цьому мистецькому заході представить розробки інновації аксесуарів для кларнета соліст Санкт-Петербурзького Маріїнського театру. Такий захід є надзвичайно важливий, переконані представники обласної ради. Ви, я думаю, побачите сьогодні, можливо, вже бачили, скільки славетних, видатних артистів, музикантів приїхали сьогодні на Житомирщину. І я хотів би підкреслити, що це не просто так, це визнання всього того, що робиться в розвитку культури і мистецтва сьогодні в нашому регіоні. Найкращі твори у виконанні провідних музикантів України, Росії і Республіки Білорусь звучатимуть у стінах Житомирського державного університету імені Івана Франка та Житомирського академічного українського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги. Четвертий всеукраїнський фестиваль у Житомирі, як тут не гордитися, це є повага, це є визнання талантів, мистецтва, високого рівня культури і духовності Житомирщини і конкретно господарів нашого знаменитого коледжу імені саме Івана Огієнка, які показують клас скрізь і всьому. У рамках відкриття фестивалю на території Житомирського коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка було посаджено алею дерев, яка символізує зростання творчих досягнень майбутніх поколінь на музичній ниві. І наостанок про особливих людей, які не скорилися випробуванням долі, а натомість прикрашають життя і своїм стилем життя, і власними роботами. Подружжя Володимира та Євгенії Гусєвих проживає у Житомирі. Євгенія – майстер народної творчості, Володимир – учасник і лауреат обласних, всеукраїнських і міжнародних автозмагань.
Здавалося би, активний стиль життя, що зараз модно і популярно. Якби не одне «але». Ці люди не здаються і перемагають життєві негаразди, а ще постійно ведуть складну боротьбу за здоров'я. Такими людьми варто захоплюватися. І далі про них. Звичайне авто заїжджає у гараж. Нічого дивного, проте ця домівка для автівки вже має усі ознаки музею завдяки активній громадській позиції господаря. Саме на цій таврії подружжя Гусєвих – незмінні учасники українських та міжнародних автозмагань. Окрім вражень та нагород, мимоволі у гаражі триває створення колекції артефактів. Навіть, може, знаєте, все починається з маленького і, можливо, потім вийде велика колекція, знаєте. Автомобіль дуже спрощує життя. Попри хвороби опорно-рухового апарату, Євгенія та Володимир Гусєви не бачать перешкод потрапити не лише у будь-який куточок обласного центру, а й інші міста. Про таких людей кажуть – легкі на підйом. Понімаєте, інвалід сидить, він неспроможний вийти зима там, от, а тут літом, всі зустрілися, о, привіт. Між іншим, хочу сказати, що на Каштани Київщини з'їжджаються із Германії пару екіпажів, з Білорусі приїжджають, з Придністров'я, понімаєте. Є екіпажі, які постійно їздять з Росії, з Білгорода, понімаєте. І от Володя, привіт, там зразу дзвонять, все, ми зустрічаємось, ми там, і понімаєте, це дуже... Ви з такою спільнотою вже спілкуєтесь поза... І тепер ми, ясне діло, що ми вже зараз і... По скайпу спілкуємось, розумієте? Віртуозність та особливий досвід допомагає Володимиру і в буденному житті. Зокрема, ювелірно паркуватися. Навіть якщо тут стоїть машина, мене, ну, є навики, я виїжджаю, ну, по зеркалам, скажімо так. І виїжджаю, я не держу гараж таким, ну, настільки захаращеним, щоб не можна було виїхати. Я, ну, скажімо, навіть розвертаюсь в гаражі, щоб виїжджаю боком. Про автомобілі мріє і Євгенія Гусєва. Друзі називають її сучасною автоенциклопедією, оскільки вона відстежує усі новинки автомобільного ринку і могла би стати експертом цієї галузі. Я по життю дуже люблю машини. Особливо, коли машина з гарним дизайном, то коли вона їде, то мені її хочеться обняти. І ми навіть вдома, от коли у нас ще, я там не дуже вникала в інтернет раніше, от я все стремилася і говорила йому, що от ти мені напечатай там технічні характеристики такого автомобіля, технічні характеристики такого автомобіля. І в мене є така велика така папка, в мене там все в файлах розкладене по кожному бренду. Але професіоналом Євгенія стала в іншій царині. Вона вже прикрасила цей світ власними вишитими та гачкованими роботами. У жінки своя мотивація рукодільного сенсу життя. Чи з раннього дитинства я якось так стремилася чомусь навчитися, тому що дуже велику роль відіграла і моя мама, і стан мого здоров'я, знаєте. Я по життю взагалі така ж з маленьких була дуже відповідальна, старалася щось і по дому допомогти, те, що я можу. І думаю, ну, скажу вам відверто, думаю, я ж не можу копати, сапати, я не можу корову доїти, значить мені своїм рукам і своєму розуму треба знайти примінення, щоб я якось пристосувалася в житті до фізично здорових людей і нормально себе почувала. Спочатку вишивальні роботи з'являлися для душі, проте згодом зростало число шанувальників, котрі ставали замовниками Євгенії. Та найбільш дивним є спогад про ікону, котра об'єднала різні конфесії. На одній виставці навіть був такий випадок, що у нас ікону придбав собі мусульманин. От каже, я пройшов всю виставку, все містечко майстрів, і, ну, кожний майстер заслуговує, каже, не хочу нікого обідати, бо тому що ручна робота. Кожен трудився над своєю роботою, але подивився і каже, у вас така робота дуже акуратна, дуже гарно зроблено, і я собі хочу придбати з України, привезти таку картину. А що саме то була за ікона? Матір Божа. Ні дня без улюбленої справи. Навіть якщо є біль і відчувається погіршення самопочуття. Євгенія не уявляє свого життя без красивих узорів та орнаментів. Вона майстер народної творчості, але любить автомобілі. І якби не хвороба, все могло би бути інакше. Якби мені Бог дав здоров'я, ноги і так далі, то я, мабуть, була б непоганим менеджером в автосалоні.
Тим часом автівка спрощує і насичує життя подружжя Гусєвих. Їх важко застати вдома, і вони вже стерли власні кордони та бар'єри. Адже переконані, у житті потрібно займати красиву та активну позицію. Перш ніж критикувати чи нарікати на життя, варто задуматися, як часто нам доводиться вести боротьбу і які випробування доля посилає нам. Про вартих уваги людей та події розповімо рівно за тиждень, коли буде привід розставити нові акценти. Дякую, що ви з нами. До побачення!